Місто Сміла. Колись Сміла була в руках у польських панів. Володіли нею Любомирські, Потоцькі і інші вельможі. Козаки невпинно вели з ними війну за місто. Важкі були битви. Багато разів брали вони Смілянський замок, і кожного разу поляки відбирали його назад. Козаки почали вже занепадати духом. Та ось до них у табір прийшла незнайома жінка-козачка. Молода, красива і відважна. Вона виступила із закликом продовжувати боротьбу з поневолювачами краю. «Що ви за лицарі, що не можете витурити якихось зайд? Що прийшли на землю, политу кров'ю і потом, засіяну кістками наших славних предків? Нехай ганьба впаде на голови малодушних!» І полум'яна українка кинулась на приступ фортеці. Козаки всі як один за нею. Після короткої кривавої сутички замок був узятий. З того часу і почали називати це місто Сміла, на честь сміливої козачки, ім'я якої так і залишилося невідомим.